У нас розпочалася і продовжується станом на сьогодні призовна кампанія «Весна 2019». Значить, підлягають призову у нас юнаки, яким на момент початку призову виповнилося 18-27 років. Згідно указу президента, у нас призиваються юнаки, яким виповнилося 20-27 років. Але ті, які виявили в добровільному порядку піти служити на строкову службу, вони також, я як військовий комісар, не маю права їм відмовити. Прибувають юнаки і у добровільному порядку, каже військовий комісар. Вони проходять медичну комісію та призначаються в команди. Є позитивна тенденція щодо покращення комплектованості з кожним роком. Тобто люди вже привикли до тої думки, яку ми постійно озвучуємо і будемо озвучувати і доводити до населення України, що згідно указу президента військовослужбовці строкової служби в зону ООС не направляються. Це на жорсткому контролі і керівництва держави, і керівництва Міністерства оборони. В зону ООС військовослужбовці строкової служби можуть направлятися тільки за власним бажанням, після підписання контракту. А от щодо планових завдань, то Сергій Зайкан каже, вони приблизно такі самі, як були і під час останнього призову, тільки наразі зміни чекають по датам відправок. Є зміни по датам відправок у зв'язку з другим туром виборів президента України. Тобто керівництво дало можливість призовникам, вже навіть які призначені в команду, які будуть призначені в команду, зробити свій вибір ще по місцю прописки, реєстрації. І вже з 22-23 квітня у нас розпочнуться поставки в команди і призначення людей. Серед проблем, з якими зіштовхуються і не тільки у Виноградові, це ухиляння від проходження військової служби. Підполковник наголошує, на таких громадян чекає адміністративна та кримінальна відповідальність. З моменту виходу указу президента, він підписаний був 30 січня 2019 року, розпочатий призов у нас 1 квітня. Тобто особи призовного віку, призовники, не повинні чекати повістку в себе вдома. З моменту виходу указу президента протягом 10 днів вони повинні самостійно прибути у військовий комісаріат для проходження медичної комісії. Всі громадяни України призовного віку, які підлягають призову і не прибудуть у військовий комісаріат, значить, будуть притягнуті до адміністративної, а згодом до кримінальної відповідальності, якщо випадок неприбуття по повісті буде повторюватися. Тож наголошують, аби не порушувати закон та не нести потім відповідальність, варто вчасно прибути до установи.